Настала щаслива мить, остання шкільна сходинка. Сьогодні перед нашими випускниками відкриється незвідане майбутнє. Я бажаю їм мирного неба, миру злагоди у їхніх помислах, у їхніх серцях, у їхніх душах. Щасливої їм дороги, щасливу путь мої хороші. Отак, кличе. Кличе, колеги. Майбутня випускниця. Двері тримати можеш? Не важко тобі? Ідуть наші випускники в Дом культури. Надежда, салют. Не давала.